Сьомий осінній рейд з протидії спалюванню листя проводять в АНД районі Дніпра. Інспекція благоустрою шукає порушників, орієнтується на дим та характерний запах. Зупиняємося біля одного з будинків на вулиці Мохова. На городі горить бадилля. Дивіться, ви повинні були викопати компостну яму і закопати все. У мене мужика немає, я викопав 62 роки компостну яму. Ну, що ви щось думаєте? А наня теж у мене, я пенсія моя 2000. Що я заплачу людині? Треба хоча б 500 рублів. Заплати, щоб викупили його. В будь-якому випадку палити нельзя. Ну, все, більше не будемо, це останній раз. Господиня своє ім'я не назвала, але документи інспекторам надала. Ті зафіксували факт порушення і склали адміністративний протокол за статтею 152 Кодексу України. На прохання представників благоустрою жінка загасила багаття. Далі ми передаємо протокол на адміністративну комісію. Санкція даної статті за нарушення при спалюванні мусора сухостою листів є у 340 до 1360 гривен на усмотрение административной комиссии. Это для физических лиц, если же это юридические лица, то от 850 до 1700 гривен. Перевірку проводять двічі на тиждень у різних районах. У першу чергу реагують на скарги від сусідів. З початку вересня вже маємо 29 протоколів і 42 попередження. Це вдвічі менше, ніж за аналогічний період торік. Замість спалювання інспектори радять компостувати опале листя. Інші відходи кидати у сміттєві баки, заповнюючи їх не більше, ніж на чверть. Пан Володимир на своїй території спалював амброзію. Каже, не знав, що це робити заборонено. Згодні з тим, що не можна палити на території міста? Абсолютно. 100%. Тобто ви погоджуєтесь з інспекцією? Так, да, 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 да. Я підтримую інспекцію і в дальнейшем це не повториться. Уважаемые жители города Дніпра, инспекция по вопросам благоустройства Дніпровского городского совета обращается к вам с просьбой не спаливать опавшую листву мусор бытового и растительного происхождения. Берегите здоровье ваше, ваших близких и ваш семейный бюджет. Георгій Марков, Дмитро Большак, новини 9 каналу.